28 грудня церква у календарі згадує святого священомученика Єлевтерія, а також преподобного Павла, що в Латрі, і святого Стефана, і сповідника архієпископа Сурського. А також сьогодні згадуємо священомученика нашої української землі Григорія Хомишина, єпископа Станіславівського. Блаженний Григорій Хомишин народився у селі Гадинківці на Тернопільщині. Доктор богослов'я, єпископ Станіславова, вперше був заарештований НКВС у 1939 році. Після другого приходу більшовиків його арештували 15 квітня 1945 року. Внаслідок 8-місячних катувань у Києві у Лук'янівській в'язниці 28 грудня 1945 року перестало битися серце блаженного Григорія. Блаженний Григорій, дорогі в Христі, є яскравим прикладом ревного пастирського служіння і радикальної категоричності у цілковитому несприйнятті гріха, прямолінійність і простота у всьому, що стосується Божих справ, незворушена твердість у вірі, принциповість у слідуванні за голосом Господнього покликання, що відлунює в найпотаємніших куточках власного сумління. Його для нас дороговказ на шляху осягнення християнської досконалості. Тож, любі брати та сестри, маючи такого великого заступника, мученика української землі, навчимось і ми у своїх серцях бути ревними християнами і щиро вірити та довіряти Богові.